Друзі, привіт, вдячні, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчі години для вас в цій студії працюють Олексій Ломан, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Тримайте гаманці міцніше. До новорічних свят аналітики прогнозують подорожчання продуктів до 8%. Передусім йдеться про м'ясо, молочні продукти, яйця та хлібобулочні вироби. Але на цінники впливатимуть ряд чинників: вартість пального, масовані обстріли росіянами, ймовірність блекаутів і, звичайно, сезонність. Про все це, до слова, поговоримо далі. А от через блокаду польськими активістами кордону є висока вірогідність, що вгору поповзуть і ціни на фрукти, наприклад, апельсини, мандарини, банани та інша, так би мовити, екзотика. Водночас, зазначають експерти, будуть і позитивні моменти. До кінця року вартість круп та борошна може навіть здешевшати. Утім, лише на 5-7%. Розбиратися із тим, що на нас чекає найближчим часом, і з продуктами, і навіть з курсом гривні, і з бензином. Про все те, що стосується кожного, будемо з Іллею Несходовським, економістом, керівником аналітичного напрямку мережі АНС. Вітаємо, пане Ілля. Доброго дня. Давайте для початку про продовольство, про харчі, про продукти, адже ми розуміємо, що до нового року залишається не так вже багато часу, і я пам'ятаю, в дитинстві мої батьки починали, скажімо так, купувати на новорічний стіл продукти ще заздалегідь, ледь не за місяць. Запасатися, так? Да, тому що ціни були меншими. Меншими, так. Ти не дивився на все це, їсти було не можна, ну ми пам'ятаємо. Це на потім. Це всі. Так, це на потім, це на свято. А, імовірно, ну, поясніть нашим глядачам, чи варто, чи взагалі працює ось така схема нині, в нинішніх умовах. Ймовірно, варто звернути на щось особливу увагу, адже до кінця року ціни на якісь товари можуть сильно підскочити. От, будь ласка, дайте поради нашим глядачам. Ну, не знаю, я вважаю, що такий підхід закуповувати продукти набагато раніше, до початку свят, але звертаю вашу увагу, що в цьому році, на відміну від попередніх років, у нас свята почнуть тривати Різдво 25 грудня, і це означатиме, що відповідну закупівлю продуктів ми маємо завершити до 25 грудня. Тобто, іншими словами, на відміну від всіх попередніх років, ми трошки змінимо час наших покупок. Це по-перше. А по-друге, з приводу того, чи може змінитися щось радикально в ціні за цей період. На сьогоднішній день сказати, що таких якихось серйозних викликів нема, але що викликає занепокоєння, то це блокування нашого кордону з боку Польщі. Це може призвести до того, що основні групи товарів, які у нас надходять через наш кордон, так як Польща є основним нашим пропускним таким місцем, де йдуть імпортні товари, то якраз на ці продукти, які є імпортними, то у нас внаслідок того, що попит зросте, а задовольнити попит ми не зможемо, то ціни зростуть. Що це в основному фрукти, вони подорожчають, можливо, апельсини, мандарини, інші відповідно такі продукти, вони однозначно призведуть до того, що перед Новим роком вони будуть коштувати дорожче. По овочам, то тут ситуація в основному це продукти, які вирощуються всередині країни, тому якихось серйозних коливань тут не буде. Це буде сезонний фактор, пов'язаний з тим, що відповідно зараз починаються морози і в зв'язку з тим продавці дуже часто реагують на це, тому що вартість зберігання таких продуктів, воно збільшується. По м'ясу, так, це традиційне здорожчання, яке ми спостерігаємо протягом грудня до початку січня місяця. Ці тенденції, вони є стабільними. А по іншим групам товарів, наприклад, по бензину, то тут ситуація якраз, знову ж таки, пов'язана з тим, як буде розвиватися ситуація з блокуванням кордонів. Якщо воно буде продовжуватися, якщо у нас не буде можливості належної кількості завозити бензину, то це однозначно вже призвело до ситуації на ринку скрапленого газу. Так само це може повторитися і на ринку бензина. Ну, а по іншим товарним групам якихось серйозних коливань не очікуємо. Чому? Тому що поки що ситуація всередині країни на ринках, товарів є достатнім, товари ведуться і в Україну, і виробляються в Україні, тому наш новорічний або різдвяний стіл, він буде якраз більш-менш стабільний, можна орієнтуватися на ті ціни, які сформувалися на початок грудня. Угу. Давайте долучимо до нашої розмови Івана Уса, експерта з міжнародної економіки. Пане Іване, вітаємо вас.
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі. Ми вже з Олексієм поділилися трішки спогадами з нашого дитинства, коли наші мами справді закуповували перед, особливо перед новорічними святами. У мене, до слова, не мама, у мене на полювання ходив батько, зазвичай. Тато? Угу. О, тут пішла важка артилерія в дію. Словом, можливо, захочете поділитися вашими спогадами перед новорічними, як у вас відбувалося це збирання на стіл. Але, насправді, якщо по-серйозному, що буде з цінами за вашими прогнозами на продукти харчування ближче до новорічно-різдвяних свят, і як на це вплине блокада українсько-польського кордону? Ну, знаєте, я повністю погоджуюся з Ільєю щодо тих суттєвих коливань, тому що ми бачимо, що в принципі певні запаси є. Тобто я не очікую стрибків цін, чому? Тому що, знову ж таки, зберігається певна стабільність в країні, в тому числі щодо національної грошової одиниці. Водночас, дійсно, ця ситуація з блокуванням польського кордону, вона вимагатиме від України, скажімо так, більш швидкого переорієнтування в разі більш глибоких проблем на інші шляхи постачання, це насамперед Румунія. Водночас ми бачимо, як погодні умови, які зараз склались, вони негативно впливають на сполучення між Україною та Румунією, і ці повідомлення, які надходили протягом цієї ночі і сьогоднішнього ранку з приводу того, як хуртовини негативно вплинули на роботу всіх шляхів, які з'єднують Україну і Румунію, отже, дозволяють отримувати певні товари з цієї країни до України, скажімо так, вони можуть призвести до появи певного дефіциту, включаючи, до речі, дефіцит пального. Водночас я не очікую, що цей дефіцит буде якимось значним. Тобто тут проблеми, безумовно, будуть, але, знову ж таки, нічого страшного то я не очікую, принаймні, до завершення цього року. Що стосується спогадів про Новий рік, дійсно, їх багато, тому що, особливо, там, радянські часи, останні роки Радянського Союзу і початок 90-х, безумовно, це була навіть певний такий квест, підготовка до новорічного столу, але, знаєте, певним плюсом тих років було те, що якось було більше емоцій святкувати подібні свята не лише в колі родини, а й в колі друзів. Цю радість від того, що ти дістав дефіцитний продукт. Ну, звісно, радітимуть. Так. Зараз, на щастя, дефіциту немає, аби були тільки кревні на це. До слова, пане Іване, якщо дефіциту немає і не прогнозується, я правильно розумію? Скажу так, я не очікую, я не бачив якихось прогнозів, що він буде. Угу. Я розумію, що в нашому житті можливо все, але, знаєте, і тут, як то кажуть, яка вірогідність, що ви зустрінете динозавра, 50% або так, або ні, так в цьому випадку, ну, явно не 50% вірогідність дефіциту, угу. Явно менше. Ну, але придивляєтесь вже родиною до цінників, вже думаєте, там складаєте список того, що будете купувати, чи ні? Чи почекаємо? А знаєте, я відкрию страшенно цьому вже. А ми вирішили це зробити ще на власне за півтора місяці до нового року. І тому я не думаю, що у нас взагалі, принаймні в сімейні, що у нас якесь буде таке гучне святкування. Mm-hmm. Тобто, це буде різдвяний кекс, це буде можливо мандарини, які, знаєте, вже дуже багато років стали традицією новорічних свят, а казати, що щось буде таке особливе. Раніше, в попередні роки, ще до початку повномасштабної війни, навіть до ковіду, ну, якось там більше думали про те, що треба робити певні замовлення в магазинах, певні, скажімо так, товари, і традиційно купувалися це все 31 грудня. Mm-hmm. Водночас, якось ще ось, реально починаючи з ковіду, оцього бажання робити велике святкування, його вже нема. А НАТО в часи повномасштабної війни, я вас розумію. Я розумію. Так, а НАТО з початком, да, повномасштабної війни, то більше, скажімо так, нема емоційного фону, який дозволяв би святкувати. Тобто, знаєте, ну, я скажу, що, ну, якщо по моїй родині, то це починаючи з ковіду, але я пам'ятаю дуже багатьох друзів, які мені перед цим казали, що, знаєш, що для нас Новий рік – це суто статистична зміна року на наступний, і казати, що якихось там витрат особливих на святкування у нас нема, бо більше, знаєте, я ось думаю про ялинку. Останній раз реально живу ялинку і в себе вдома, ну, здається, ще в 90-ті роки мав.
Може, в середині 90-х, тому що якось перейшли потім на штучні, і максимум, що робили, це якраз за день чи два до Нового року купували гілки від реальних ялинок і розставляли їх по дому, і все. Uh-huh. А щоб живу ялинку... Як то кажуть, в цьому плані ми повністю підтримуємо екологію. Пане Іване, зрозуміло, якщо дякую. Говорити і до слова, пане Ілля, тут питання до вас обох, адже ми поки спілкувалися, я теж вирішив подивитися прогноз від Мінекономіки і знайшов таку інформацію. Міністерство економіки пропонує підвищити ціну на... Для початку скажу, для чого? Підвищити ціну для того, щоб було зростання надходження державного і місцевого бюджету. Так от, на що ви рішили підняти ціни? Підняти ціни на алкогольні напої. Наскільки дійсно можуть підскочити ціни акцизних товарів, так, якщо ми говоримо, напевно ж буде подорожчання цієї акцизу. І яким чином, скажімо так, як скоро ці зміни можуть вступити в силу, чи не буде це під ялинку, як то мовить? Ну, по-перше, я хотів би додати наступне. Незважаючи на війну, люди, робіть неочікувані подарунки, робіть вітання. Це дуже приємно, і якраз особливо зараз, коли ти постійно знаходишся в емоційній такої нестабільності, ці тривоги, це певне переживання за твоїх близьких і решта. Отримати подарунок під різдвяну ялинку – це дуже приємно. Це якраз підвищує ваш внутрішній стан спокою і певного позитиву. Тому, незважаючи на те, що, можливо, дійсно, як сказав Іван, бажання щось святкувати, воно применшується під час війни, але робити подарунки – це чудово і це дуже приємно, а особливо, якщо в контексті нашої розмови, то зазначу, що все ж таки, враховуючи блокування кордону і враховуючи ту ситуацію, яка зараз склалася на кордоні, я рекомендую здійснювати покупки тих подарунків, які ви хочете зробити під різдвяну ялинку, вже зараз, на початку грудня. Пане Ілля, вже зараз, не чекати. Що? А раптом розпродаж не чекати, перед Новим роком, не чекати. Може статися так, що просто не буде. Того, що ви очікуєте. Тобто може бути певний дефіцит якихось конкретних, саме того, що ви очікуєте, саме того, що ви хотіли би подарувати своїм близьким, і ви знаєте, що це викличе однозначно дуже сильні такі позитивні реакції. Робіть такі подарунки, шукайте зараз, краще десь приховати до 25 грудня, але це однозначно є те, що необхідно зараз під час війни. Які це можуть бути подарунки? Особливо враховувати, якщо... Я тут буду підказувати. Ймовірні відключення. Я відразу на практичні речі переходжу. Це індивідуально. Ви найкраще знаєте своїх близьких, своїх рідних, що вони хочуть, що вони відповідно. Саме на це орієнтуйтесь. Тобто це дуже добре. Те, що людина дуже довго очікує, або не може собі дозволити, або сумнівається. А ви зробіть, подаруйте, і це однозначно буде позитивна реакція, яка покращить і настрій, і покращить в цілому позитив, викличе, і буде потім, можливо, що цілий рік згадуватися, що навіть не очікуючи, навіть не думав, а тут отримав під різдвяну ялинку те, що про що в принципі мріяв, але все ж таки поки що мрію не реалізував. Тому робити це однозначно треба робити, і це дуже позитивно. Угу. А з приводу підакцизних товарів, то це рішення не приймається так швидко, тому нікому не варто думати про те, що це буде там подарунок саме під Новий рік. Це йде певні перемовини, встановлюють, є певні наші зобов'язання перед Європою, наприклад, по табачним виробам. У нас є план, він піднімається, відповідно зростає, тому що ми узгоджуємо наші акцизні податки з акцизними податками Європейського Союзу. Взагалі під час війни, якщо ми будемо говорити про певну нейтральність підвищення податків, то якраз підвищення акцизу є мінімально, що впливає в цілому на українську економіку. Але якщо будемо говорити також про табачні вироби, то тут можу зазначити наступне, що на сьогоднішній день вони є достатньо дешевими. Якщо ви порівняєте з вартістю там десяток яєць, з хлібом, яку купуєте, там кілограмом м'яса, ви побачите, що ну вони дешевші. Тому в цьому контексті прийняття такого рішення урядом, воно є обґрунтованим і є правильним. Це те,
на чому можна додатково отримати кошти, враховуючи, що всі наші податки йдуть на армію, то саме ось таке оподаткування, воно є обґрунтованим і не б'є по гаманцю українцям. Пане Іване, якщо говорити про наші певні зобов'язання і перед Європейським Союзом у контексті там фіксації цін, регулювання цін на певні групи товарів, тоді у зв'язку з нашим рухом до ЄС, яких ще здорожчань можна очікувати? Так, от якщо ми говоримо про табачні вироби, там, наприклад, так, а є ще якісь групи товарів, які можуть здорожчати в контексті якраз нашої євроінтеграції? Ситуацію з платіжним балансом України, коли бачать, що там минулий рік у нас було негативне сальдо 7 мільярдів, а зараз, я маю на увазі, за 10 місяців, а зараз 22 мільярди доларів, то насамперед я все ж таки очікую, що буде здорожчання на автівки та інші, скажімо так, товари, які більш відносяться це до класу люкс. Чому? Тому що через них ми маємо ситуацію, коли наші партнери нам кажуть, що ми вам допомагаємо грошима, а ми бачимо, на що вони йдуть, ви купуєте оці дорогі товари. Тому щоб зменшити попит на них, як на мене, насамперед потрібно підняти ціни, щоб люди все ж таки не так розкидались коштами на них, а хоча б якось почали заощаджувати. Тому очікую, що зростуть ціни на них, плюс ми бачимо, що попит зріс на них. Що стосується інших товарів, ну, будемо дивитись, тому що дійсно ось поки що мене так хвилює це негативне сальдо, яке ми маємо станом на 10 місяців, і я розумію, що фактично це які думки в цей час виникають у наших партнерів, які кажуть, ну, слухайте, ми вам допомагаємо захищатися, а виходить так, що ви там займаєтесь покращенням своїх життєвих умов, що не є вірним сигналом, який може негативно вплинути, до речі, на прийняття рішень щодо майбутньої допомоги Україні в вже майже наступившому 2024 році. Тому думаю, що зростання буде категоріям цих люксових товарів. А що стосується інших товарів, ну тут треба дивитись, бо знаєте, коли зростає будь-яка ціна, треба розуміти, а чи знайдуться люди, які готові будуть купувати ці товари по цим новим цінам. Бо легко підняти ціни, а інше питання, що буде, якщо ви цим сам б'єте попит на певні товари і що навряд чи вам потрібно. Ну, теж, вибач, будь ласка, Катю, ми теж розуміємо, пам'ятаємо, що підняття насправді, ну, наприклад, цін на певні категорії товарів може не призвести до бажаного результату і відмови населення, там, наприклад, від шкідливих там звичок, так? А може привести, наприклад, до чорного ринку, який може бути утворений. Якщо так, наприклад, буде підніматися... апарати? Ну, наприклад, я зараз навіть не говорю про алкоголь, ну, загалом, так? Якщо ідея, щоб люди не купували, то чи спрацює воно так? Абсолютно погоджуюсь, невірна ідея. Дійсно, ми вже проходили досвід цього закону кінця 80-х років, коли це призвело до того, що фактично значна частка торгівлі алкоголем, вона перейшла у сіру зону, тобто неконтрольовану державу, з якої держава не отримувала податків. Тому тут дуже обережно слід ставитись до цього підняття цін, розуміючи, що можемо реально втратити ринки, які перейдуть до, скажімо так, неконтрольованих держави сфер, а отже ще більше вдарять по бюджету нашої країни. Пане Іване, від алкоголю до подарунків. Я просто помітила краєчком ока, що ви дуже жваво реагували, коли ми з паном Іллею говорили про подарунки під ялинку, про те, що можна насправді зараз якраз подбати і вкластися, аби далі якраз мати час на радощі, а не ганяти магазинами в пошуках чи сайтами в пошуках залишків. От якщо вас питати, які подарунки ви би радили купити, знаючи про ситуацію в країні? Як експерт з міжнародної економіки, може у вас є погляд фаховий, саме з фахового боку на це питання? Олексій завжди додає серйозності моїм запитанням грайливим. Будь ласка. Що погоджуюсь з паном Ільєю насамперед? Так, продовжуйте. Пане Іване, продовжуйте, будь ласка. Так, я... Да. Хотів сказати, що так, хотів погодитись з паном Ільєю, що справді дійсно, коли кажемо про подарунки, це повинна бути індивідуальна річ. Але її шукати бажано, скажімо так, не в останню мить. Тому що в останню мить дуже рідко, коли вдається знайти те, що індивідуально підійде людині. Тому, знаєте, зараз буде Святий Миколай, і одразу після Святого Миколая треба вже, скажімо так, придивлятись
до того, який подарунок підійде тій чи іншій людині, якій ви хочете зробити приємне. А тут, до речі, також погоджуюсь, що да, війна безумовно надає негативу. Водночас подарунки вони якби повертають нас до того, що життя продовжується, і дають нотки позитиву, які безумовно нам потрібні, особливо в цих умовах. Тому тут дійсно треба шукати, скажімо так, те, що підійде тій людині, якій ви хочете зробити приємно, будь-то член вашої родини, чи близький приятель, чи просто людина, якій ви хочете зробити настрій. Бо знаєте, колись, оскільки ми згадуємо там частково радянські роки, попередні періоди, був такий жарт, що як ви рік почнете, так ви його проведете. Тому чим більше ви зробите людей щасливими в новорічний період, тим більше людей оцей рік він пройде щасливо. А якщо багато буде людей, у яких буде щасливий рік, то може і країна отримує щасливу звістку, якому ми, в принципі, будемо абсолютно всі бажати в новорічну ніч. І може цього разу ця перемога вона таки прийде в Україні. Абсолютно, погоджуємося. Від себе додам щодо того, що минає. От радянська доба минула. Як добре, правда? Так, минула. Однозначно. Я б думав, що тут і варто... Грець з нею. Да, і одразу дуже добре, що пан Іван згадав, звісно, про тих, завдяки кому українські родини можуть збиратися за своїми столами. Ми неймовірно вдячні тим захисникам нашим, які у складі Сил оборони нині захищають нашу землю. І принагідно також дякуємо. Дякую. І дякуємо за терпіння їхнім родинам, які, ймовірно, не зможуть зібратися за столом під час новорічних свят. Звісно, пам'ятаємо і завжди будемо пам'ятати тих, хто ніколи не повернеться. Друзі, пам'ятайте, що підтримувати Збройні Сили варто не лише словом, а й ділом. Як саме, певен, ви всі за ці майже два роки і так же вивчили. Давайте ще поговоримо про один аспект, який буде впливати на наше життя в наступному році. Це, звісно, курс гривні. Наскільки ймовірно... Ну, давайте так, звісно. Питання, що буде з доларом і який буде курс наступному році, ставити не буду, адже це невдячні справи прогнозувати. Утім, зважаючи на ті обставини, які нині, пані Ілля, що скажете? Чи є зараз передумови для суттєвого стрибка курсу валют? Чи поки що, ну, якщо все так буде продовжуватися, тривати, так, то ми будемо мати приблизно стабільний рівень? Ну, дивіться, перше б я хотів сказати, що зараз курс повністю контролюється Національним банком. Ну, від слова повністю. Якщо брати економічні передумови, то у нас мала би незначна девальвація в гривні. Не 36, як ми зараз бачимо на безготівковому ринку, а десь приблизно біля 37-38 гривень, і це було б обґрунтовано. Але політика Національного банку, вона на сьогоднішній день відмінна, і тому він дуже жорстко, ну, я вважаю, що не зовсім обґрунтовано, тримає курс на цьому рівні. На наступний рік, наголошую, у нас рекордні золотовалютні запаси країни. Якщо Національний банк вирішить тримати курс достатньо, скажімо так, стабільним тривалий період, у нього є всі можливості це робити. Навіть при тих викликах, які є, це і питання кордону, це і питання, скажімо, затримки допомоги від Сполучених Штатів Америки, це і інше питання. Але резервів у Національного банку більше, ніж достатньо. Тому в цьому контексті я особливих ризиків, виходячи з того, як Національний банк зараз себе веде, ну, тобто на валютному ринку, це по-перше, а по-друге, виходячи з тих, з тої фінансової подушки, які він має, а вона, він має значні фінансові подушки, 39 мільярдів, то, звичайно, в цьому контексті він може спокійно, тривалий час тримати курс на рівні 36-37 максимально в цьому проміжку і абсолютно не турбуватися, тобто він спокійно може задовольнити будь-який попит, який зараз є з боку споживача. Тому в цьому нема жодних якихось застережень, нема жодних якихось серйозних ризиків. Угу. Дякуємо вам, пане Ілля. Ілляна Сходовський, економіст, керівник аналітичного напрямку мережі АНС, долучався до нашого ефіру. Дякуємо не лише за ваші прогнози, а загалом те, що нашим глядачам подарували теж частину новорічного настрою. Ну, а з нами Іван Ус ще, і давайте нагадаємо, скажімо, що цей рік він... був, скажімо, на, якщо ми говоримо про ціни на
валюту, про бензин. Ми бачили зміни певні, і от від валюти до бензину якраз ми розуміємо, що це впливає на ціни загалом, і на продукти, і на продовольство тощо, на, в принципі, на все. Чи будемо бачити тут зміни якісь? І взагалі, якщо говорити про загальні глобальні процеси, геополітичні, скажімо так, чи є зараз передумови для того, щоб паливо стало дорожче тим? Адже давайте нагадаємо там нашим глядачам, так, що це ж нафтопродукти, і якщо там дорожчий бензин, може дорожчати нафта, і це вигідно Росії, і ось я такий ланцюг проклав, так? Чи давай далі буду прокладати його я. А прокладати так. його ми будемо разом з Ярославом Жаліло, економістом, заступником директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Ярославе, вітаємо вас. Вітаю, доброго дня. Отже, щоб довго не затягувати, ваші прогнози з тим, що буде на ринку пального, яких цін чекати найближчим часом, що впливатиме на ціни, як локально, так і масштабно? Ну, насамперед, на ринок пального впливає ціна нафтопродуктів і нафти на світовому ринку, а в нашому випадку ще додається питання логістики. От ми бачимо ситуацію, коли утруднена логістика стосовно завезення, а сьогодні переважна більшість пального завозиться саме автомобілями в Україну через блокування з польського боку українського кордону. Це може створити певні ризики для логістики, принаймні частина експертів про це говорить. З іншого боку, ми маємо цікаву ситуацію, коли зараз низка провідних мереж заправочних станцій навіть ввела такі собі знижки. Тобто, в принципі, очевидно, що у них є певні залишки, і вони готові контрактувати нові обсяги пального по нижчих цінах. Очевидно, це пов'язано ще із світовими цінами на пальне. Тому, якщо не втрутиться цей логістичний чинник, то я думаю, що, в принципі, ситуація на ринку пального буде, в принципі, більш-менш стабільною. Угу. Пане Іване, я обіцяв вам дати слово. Я взяла, перебила, я за це перепрошую. Пане Іване, отже, якщо ми говоримо так про те, як скільки грошей з продажу, зокрема, нафти зможе отримати Росія наступного року, чи є в цьому тенденція, адже ми розуміємо, це певним чином теж впливає на продовження війни з боку агресора. Безумовно, тобто для Росії, нагадаю, що ця 27-ма так звана група зовнішньої торгівлі, вона якраз і визначає приблизно 2/3 надходження від російського експорту, і тому вони сильно орієнтуються на неї. Але тут ще одна, скажімо так, під деталь, це те, в чому вони отримують ці гроші. Тому що, знаєте, ось такий дуже цікавий приклад Індії, коли Росія збільшила суттєво постачання нафтопродуктів, насамперед нафти, до Індії, якщо у них там було в 2021 році 8 мільярдів, то в 2022 вже було понад 40 мільярдів доларів. Водночас це ми рахуємо в доларах. А по факту, через те, що Росія заявила, що вона не хоче мати, скажімо так, торгівлю в валютах на дружніх, як вони вважають, країн, то вони продавали Індії нафту за рупії. І це призвело до ситуації, коли Індія погодилась, вона казала, що буде платити в рупіях, вона, власне, платила в рупіях. Водночас, через те, що рупії не є конвертованою валютою, то ці гроші вони осідали на спеціальному рахунку російських компаній в індійських банках, і без дозволу Центрального банку Індії ці гроші не могли просто вийти до Росії. Бо більше, коли Росія хотіла обміняти ці рупії на інші валюти, їм Індія казала, що ні, що ми це робити не можемо, принаймні Центральний банк Індії не давав відповідного дозволу. Тому, насправді, з одного боку, так, для Росії це ресурси, і вони значною мірою підтримують цю війну за рахунок продажу своєї нафти, з іншої сторони, треба дивитись на ліквідність того, що вони отримують. Тому що приклад з Індією показав, що те, що Росія малює, що вони стільки отримали грошей, по факту може означати, що вони отримали їх при всій повазі до Індії не дуже ліквідній валюті. Тому тут будемо дивитись, і будемо дивитись, до речі, щодо цін на нафту, вагомим чинником буде те, як будуть розвиватися відносини між Сполученими Штатами Америки та Венесуелою. Бо якось трошки про цю країну забули, водночас за покладами розвіданими, поклади нафти, вона є найбільшою країною в світі. Більше, ніж навіть у Королівства Саудівська Аравія. Але видобуток нафти там відносно дуже низький. Чому? Тому що ця країна обрала, як на мене, дуже суперечливий шлях свого розвитку з антиамериканською ставкою. І через цю ставку вони не отримують технології, які дозволять їм збільшити видобуток нафти. Вже є дзвіночки того, що Венесуела буде відходити від цієї політики. І чим більше вона буде повертатись на світовий ринок нафти, тим менше буде, власне, ціна на неї попри кризу на Близькому Сході, яку ми спостерігаємо.
А чим нижче буде ціна від нафти на світі, тим менше відповідно Росія буде отримувати, і тут буде певне дежавю ситуацію, яку весь світ спостерігав наприкінці 1980-х років, коли завдяки домовленості тоді Королівство Саудівська Аравія і Сполучених Штатів Америки вдалося настільки опустити ціни на нафту, що Радянський Союз не просто не витримав цієї конкуренції, а взагалі розпався. Пане Ярославе, ми вже говорили трішки в нашому ефірі про те, що буде з курсом, зокрема з парою гривня-долар. Але хочеться запитати, звісно, і вас, вашу експертну думку почути. Ми пам'ятаємо те, що, вважайте, від початку війни НБУ зафіксував курс гривні. В жовтні місяці він його відпустив, всі хвилювалися, що це якось вплине, і цінники на долар поповзуть вгору, цього не сталося. Тепер ми бачимо певне навіть послаблення долара. Якщо говорити про прогноз не найближчі тижні, не на найближчі тижні, а говорити про прогноз щодо гривні і долара на наступний рік, 2024, аби ми і наші глядачі так само мали певні орієнтири, на які слід зважати, то який би ви дали прогноз, які рекомендації? Бачите, це дуже залежить від багатьох чинників і перш за все для України, звичайно, від обсягів міжнародної допомоги. Якщо взяти бюджет на 2024 рік, то в ньому закладений дефіцит, це об'єктивно обумовлений дефіцит, тому що ми ті кошти, які ми заробляємо всередині країни і сплачуємо бюджет, ми спрямовуємо на потреби протистояння російській агресії, а все решта то сплачується за рахунок запозичень. І насамперед за рахунок зовнішніх запозичень. Так от, наступного року до України має за планами уряду надійти 41 мільярд доларів зовнішніх запозичень. Не всі поки що законтрактовані, чітко передбачені, є ще непевні очікування, і дуже багато залежить від того, чи вдасться нам повною мірою профінансувати цей дефіцит. Ну, я би, скажімо так, оптимістично би до цього ставилося, тому що ми маємо досвід попередніх років, і ми бачимо, що не послаблюється у світі розуміння того, що Україна потребує підтримки, тому що вона протистоїть поширенню російського впливу в глобальному вимірі. Але, звичайно, непевність є. Так от, якщо не вдасться наповнити якусь частинку цього, звичайно, що Україні доведеться тоді вдаватися до певних кроків щодо внутрішнього фінансування. Це може бути пов'язане з емісією, із іншими не дуже приємними для фінансової системи засобами, тоді звичайно, що курс це ризики для курсу. А також ми маємо сьогодні план в бюджеті 2024 року, який побудований на очікуваннях, що в середньому за рік курс буде 40,7 гривень за долар. Ми вже маємо прецедент, коли в поточному році теж курс був достатньо, ну скажімо так, низько зафіксований. Насправді гривня була міцніша, ніж було заплановано. Можливо, що і в наступному році теж гривня буде міцніша. Тому я би цей курс 40,7, я би його не вважав би як цільовий. Скоріше, це такий собі прогноз песимістичного характеру. Але повторюся ще раз, дуже багато що залежить від підтримки партнерів і, звичайно, від ситуації на фронті. Пане Іване, пам'ятаємо, що Україну свого часу кілька разів дуже сильно хитало від економічних криз, які раптово приходили до них, як завжди ніхто не готувався. І от якщо не говоримо про кризу, яку принесла війна, то глобально фінансової кризи, ну, скажімо так, да, щось давно не було вже. Чи є в нас нині передумови так, для не того, навроч. Щоб... Ну, так. Але, можливо, зараз пан Іван скаже, що треба готуватися якраз, і, може, це не навроч, а, скоріше, просто дам пораду нашим глядачам. Можемо згадати, насправді, обкладинку The Economist, там, де, пам'ятаєте, курси валют повзли вниз, і, можливо, це теж є певним прогнозом. До слова. Так, пане Іване, що скажете? Чи є нині взагалі, ну, помічаєте ви якусь динаміку чи тенденцію до того, щоб, можливо, зараз треба наших глядачів закликати готуватися до ймовірної фінансової кризи? Знаєте, є такий чоловік, пан Нуріель Рубіні, який кожного року завжди казав, що буде криза. І декілька разів він дійсно вгадав. Тому насправді очікувати можна кожного року, але навряд чи вона буде. До речі, є певна теорія, що оця циклічність криз, яка була спочатку, нагадаю, там наприкінці 90-х, потім був 2008 рік, і що наступна повинна була бути ось якраз 2020-те, водночас ковід якби на себе забрав ці кризові явища, і завдяки цієї пандемії глобальної ковіду ми уникли цієї глобальної кризи, на яку всі
Чому так певні аналітики, не всі, але певні очікували. Тому зараз, ну, як мені здається, ця очікувана криза минула. І наступна, яка може бути там за 10 або плюс-мінус років, її ще треба чекати. Тому особисто я не чекаю, що буде якась така глобальна криза в найближчий період. Пане ну, тому Ярославе, далі вони будуть, тому що, на жаль, така історія. Пане Ярославе, від вас, ми знаємо, що ви поспішаєте, мусимо вас відпускати, від вас якісь очікування, відчуття того, що криза може настати, зокрема, на наступному році, вони є? Розумію, що я би сказав, не будемо так, бангувати, світ... але. Так, світ сьогодні вступає в таку достатньо цікаву фазу, коли фактично в більшості, переважній більшості країн світу сьогодні активізуються політики, спрямовані на безпеку, в тому числі на зміцнення озброєнь, на то зміцнення власних армій. Це пов'язано із достатньо активними вливаннями в економіку. Я би сказав так, що на цьому такому висхідному етапі ймовірність кризи знижується. Тому що економіка розігрівається. Як вона розігрівалася на початку ковіду за рахунок коштів на підтримку, що пан Іван сказав, зараз така чергова сходинка. Це абсолютно не означає, що це убезпечує економіку від глобальну економіку від подальших криз. Навпаки, це може підвищити волатильність, але тільки тоді, коли оця підвищувальна хвиля збільшиться. Тому саме за рахунок цього чинника я вважаю, що сьогодні ймовірність кризи нижча, аніж, ну, скажімо, будь-коли. Дякуємо, пане Ярославе. Ярослав Жаліло, економіст, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був разом з нами цій годині. Вдячні вам за вашу експертизу. Звісно, говорячи про фінанси, говорячи про наш бюджет, тут не можна не згадати те, що теж турбує, звісно, наших глядачів. Це гроші на соціальні видатки, так, на пенсії, на зарплати бюджетникам, на, ймовірно, субсидії. Так. Ну, давайте по порядку ще пробіжимося, так би мовити. Загалом, чи є зараз передумови? Ми розуміємо, у нас бюджет абсолютно дотаційний, так? Половина, в нас в половину видатки перевищують вдвічі, видатки перевищують наші доходи. Отже, чи побачимо ми на фоні зростання там цін на певні групи товарів і зростання, наприклад, там пенсій, мінімальних зарплат тощо? Чи поки війна, скажімо так, ну там найближчим часом можна про таке забути? Безумовно, політичні заяви про те, що треба підняти зарплати і пенсії, вони будуть. Водночас, знаєте, я думаю, що насамперед нашому уряду треба керуватися тим фактом, що дійсно значна частка наших видатків покривається нашими партнерами. Власне, ми це бачимо елементарно по бюджету, коли у нас доходи там 1,8 трильйони гривень, а видатки 3,4 трильйони гривень. Тобто оцю різницю треба покривати за рахунок зовнішньої допомоги і казати, верніше просити зовнішню допомогу на фоні заяв про те, що ми будемо збільшувати пенсії або зарплати, як на мене, це невірний шлях. Тому що партнери скажуть, спочатку ви самі, скажімо так, владнаєте своєю фінансовою діяльністю, а потім вже просіть про допомогу. І для України це буде не кращий варіант, якщо ми цю всю допомогу будемо насамперед на соціальну сферу направляти. Тому я не очікую заяв, бо і так, знаєте, до речі, цікава річ, повертаючись до питання, питаєте бюджет на перше читання, був закладений курс 42, навіть з копійками. А вже прийняти 47. Чому? Тому що дійсно якісь були більші побоювання, і вже в процесі між першим та другим читанням бюджету зрозуміли, що просідання курсу не буде. І як на мене, от подібна ж ситуація також і щодо можливих соціальних видатків, що дійсно да, будуть бажання їх робити, водночас розуміння того, що поки триває війна, складовою якої є потреба в залученні зовнішньої допомоги, якихось дуже сильних соціальних кроків, краще утриматись від них, але знову ж таки при цьому проводити моніторинг ситуації. Якщо ситуація дозволить нам пояснити партнерам, що знаєте, а ось в цій стадії краще дати позитивні сигнали людям, це сприятиме нормальному існуванню України, а отже і стійкості щодо викликів, які насамперед несуть собі військові дії з боку Російської Федерації, це, можливо, відкриє певне вікно можливості щодо того, щоб підняти зарплати і пенсії, нехай не на значне, але все ж таки на відсоток, для того, щоб люди відчували, що відбувається не лише відбиття військових атак ворогів, але й відбувається певне економічне покращення життя.
Угу. Ну, якщо вірити Держстату, згадували зарплати, якщо вірити Держстату і тим цифрам, які він наводить, то в першому кварталі 2023 року, цього року, середня зарплата склала в Україні 15 436 гривень, а вже в другому 17 176. Ми бачимо певне зростання, звісно. Чи у вас є пояснення цьому? Бо насправді варіантів чого їх безліч. Різні експерти називають різне. А потім запитаю за тенденцію, чи буде вона зберігатися. Так, прошу. Так. Дивіться, коли розпочалась війна, то були певні дуже негативні очікування. Здавалося, що, як то кажуть, пропаде все. Проте навіть оцей рік, ось ми його завершуємо, і всі говорять про те, що буде економічне зростання. Тобто не трапилася ситуації, коли Україна впала в тривалий період, коли кожного року ми мали скорочення. Так було скорочення 29,7% ВВП в 2022 році. Це логічно, тому що розпочалася повномасштабна війна, Україна втратила частину території і можливості нормально жити. Проте вже поточний рік продемонстрував, що Україна, скажімо так, адаптувалась, наскільки це можливо, до нових реалій. Особисто знаю історію, коли відкривались нові заводи в Україні, які ще не були взагалі не існували на початок повномасштабної війни, водночас за другу частину 22-го року і першу 23-го їх побудували. Тому що зрозуміли люди, що так, що є, скажімо так, може це негативно прозвучить, але локалізація цієї війни, що вона не повернеться туди, де вона була в перший місяць. Побільше Україна все ж таки радше повертає, ніж втрачає території. Ми це пам'ятаємо і по Харківській області, і по місту Херсон. І навіть по відновленню, скажімо так, нашого суверенітету на територіями, хай незначними, які були втрачені у 2014 році. Це теж позитивний сигнал. І всі ці позитивні сигнали, вони дають підставу вважати, що все ж таки економіка розвивається, економіка йде в плюс. А якщо ми бачимо цей плюс економіки, то чому б і не збільшувати ці зарплати? Чому я казав перед цим, що необхідно обґрунтування цього зростання? Якщо позитивні новини будуть надходити одна за одною, це і буде те обґрунтування, яке дозволить збільшити зарплати людям і, власне, і збереження підтримки з боку партнерів, яке також буде пояснено тим, що країна повинна вистояти не лише в військовому плані, за що ми безумовно вдячні Збройним силам України, а й також в економічному, тому що ніхто не хоче повторення історії з Першою світовою, коли Німеччина програла цю війну не через військові, скажімо так, поразки, а через те, що її економіка не витримала. Ось тут потреба в тому, щоб економіка України існувала, вона і буде впливати на те, що все ж таки будуть підстави для отримання, для хоча незначного, але зростання. Пане Іване, які аргументи можуть бути практичні для наших партнерів, аби ця допомога вона тривала, продовжувалася, більшала? Так, і от тут ми повертаюся до цієї тези своєї про Першу світову війну, тому що дуже часто навіть в Сполучених Штатах Америки ми чуємо заклики, що давайте Україні допомагати зброєю, але не грошима. Водночас це відбувається через нерозуміння, скажімо так, всієї картини ситуації. Чому я постійно згадую Першу світову? Тому що, знову ж таки, так, військова складова, безумовно, вона грає провідну роль. Проте Німеччина в Першу світову війну в військовому плані нормально себе відчувала. Але саме через те, що економіка її не дозволила їй вести ту війну, вона її врешті-решт програла. І це треба пояснювати партнерам, що економіка – це також складова поточної боротьби. І підтримувати Україну потрібно насамперед для того, щоб Україна не програла цю війну, і ця війна не перейшла далі. А далі вона перейде вже на територію Європейського Союзу, ба більше вона може призвести до того, що буде, скажімо так, умовний Перл-Харбор 2.0. Бо, нагадаю, Сполучені Штати Америки, вони не збирались вступати у Другу світову війну. Але після Перл-Харбору вони були змушені це зробити, тому що була атакована їх база, їх територія. І хоч тоді це не була, до речі, Сполучені Штати Америки, але все одно це була їх військова база. І ось щоб не була точка, коли супротивники Америки захочуть саме її атакувати, і тоді американці, вже солдати, змушені будуть приймати безпосередню участь, для того треба і підтримати Україну не лише військово, а також економічно, щоб на всіх фронтах Україна змогла виграти цю війну. Угу.
Дякуємо, пане Іване. Іван Ус, експерт, а ще, як виявилось, історик з міжнародної економіки, був з нами в цій годині на зв'язку. Вдячні вам за ваші відповіді, за вашу розмову. Дякую. Так, друзі, говорили про свята, які вже на носі, і насправді з основних тез, так, що варто підсумувати, нині підстав для здорожчання валюти немає, тому бігти купувати долари нині не варто, якщо немає в цьому потреби. Теж умов для того, щоб сильне було здорожчання товарів, теж не бачимо, тому запасайтеся на Новий рік тоді, коли хочете, а не обов'язково за місяць, як ми з Катєю робили в дитинстві. Ну, а далі поговоримо про те, що відбувається за океаном, а точніше, які заяви звідти лунають, і це ім'я, яке я зараз назву, звісно, воно завжди привертає увагу, хоча останнім часом певні тенденції, заяви американського мільярдера Ілона Маска, вони, певно, дивують і насторожують. Отже, Ілон Маск знову закликав Україну до переговорів із Путіним. Не Путіна вивести свої війська з України, а Володимира Зеленського сісти за стіл переговорів із Путіним. Цього разу Ілон Маск вирішив, що може давати поради президенту України. В інтерв'ю блогеру Лексу Фрідману, засновник компанії Tesla та SpaceX, закликав українського президента замість наступальних операцій перейти до мирних перемовин. Оскільки, далі цитата, досить чинити опір російським військам, бо контрнаступ очікувань не виправдав. Ось таке написав Маск, кінець цитати. Окремо він висловив співчуття навіть російським окупантам, російським військовим, які начебто не хотіли бути на фронті і опинилися там просто так. Особливо це, напевно, треба розказати тим, хто йде вбивати українських громадян на чужу землю за гроші, які Путін платить з бюджету, так, ну, а і не тільки, напевно, з офіційних джерел. Ну от про таку тенденцію заяв американського бізнесмена поговоримо сьогодні з Олексієм Їжаком, експертом Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію, вітаю. Вітаю вас. Ну, дивіться, Ілон Маск, так, на початку війни дуже допоміг нашим силам оборони, забезпечивши їх зв'язком. Ніби все було однозначно, підтримка України, це було прекрасно, ми дійсно відчували, що така непересічна людина, людина, яка, певно, точно залишить слід, свій відбиток в історії, підтримує нас, це було круто, да? Давайте просто говорити, якщо простими словами. Потім Ілон Маск почав проводити якісь незрозумілі опитування в своїх соцмережах, розмірковувати про приналежність там Криму до Росії чи України, пропонувати не атакувати, бо це призводить до людських жертв. Нещодавно навіть закликав знову ж таки Володимира Зеленського сідати за стіл перемовин і чомусь не закликав там, наприклад, Володимира Путіна вивести свої війська. Як це взагалі корелює, так? Тобто, з одного боку, реальна необхідна допомога для сил оборони, з іншого боку, взагалі заяви, які йдуть повністю в розріз першому і головному пункту мирного плану для України, це збереження територіальної цілісності. Ілон Маск говорить не тільки про Україну, він взагалі робить багато заяв, і його багато дій, і його бачення взагалі суспільно важливих питань після того, як він зайнявся не тільки візіонерством у сфері технології, але й суспільними процесами, а він зайнявся суспільними процесами, тому що купив Твіттер і як вступив в сферу інформаційної політики. Він робить багато заяв, в нього проблеми не тільки з Україною, в нього проблеми з Ізраїлем, в нього проблеми з багатьма там, такими суспільно чутливими групами, які займаються лобізмом тих чи інших соціальних процесів. Тому от те, що вони говорять про Україну, по-перше, треба вкладати в загальний контекст цієї персони. А персона така, що вона занадто велика, щоб бути поза політикою. Він досяг великих успіхів у бізнесі. Як візіонер, його можна порівняти з багатьма іншими такого рівня людьми. Ну, до речі, з Дональдом Трампом його можна порівняти. А от коли він став такою визначною особою, в нього почались проблеми з державністю, взагалі з державами і з американською державою у тому числі. Він просто розширює рамки свого політичного впливу, не розуміючи, що таке політика. Це, наскільки це процес небезпечний конкретно для України, це взагалі
проблемне питання, тому що ну так бізнесмени такого рівня вони мають проблеми з державами, тому що держава більш консервативна. А такі от політики, не політики, а бізнесмени, які вступають, становляться політиками. Вони поводять себе дивно, тому що думають, що вони знають все. Тому що вони досягли успіху, запустили ракету в космос і думають, що вони знають, як влаштовані суспільні політичні процеси, і думають, що вони можуть зробити щось важливе в регулюванні світових війн, в регулюванні російсько-української війни і аналогічних питань. Можливо, він думає, що він може врегулювати палестино-ізраїльську війну або там відносини між Кореями і щось таке. Це об'єктивна частина цього процесу, але дійсно він говорить про Україну такі речі, які занадто наполегливі, і мені здається, є тенденція того, що Росія за це вхопилась, за таку проблемну з точки зору політики фігуру, і робить з нього другого Дональда Трампа. От, тобто, вибачте, пане Олексій, я тут якраз хотів би уточнити, так? Нещодавно Ілон Маск, він навіть, скажімо так, використовує і імена командувачів певних напрямків взагалі Сил оборони України. Там він ніби розбирається у внутрішній політиці українській. І, ну, одна справа там просто розбирається, висловлювати свої точки зору щодо там геополітики, ну так, президентів, певно, що він точно знає. Але от його знання, скажімо так, у такій внутрішній українській кухні іноді наштовхує на думки, що деякі тези може писати не він. Я просто не уявляю, щоб я намагався так детально, маючи ще таку купу справ, да, розібратися у таких тонкощах саме внутрішньої політики. От як ви вважаєте, можуть бути певні тези, скажімо так, ну він може вірити в них. Утім, от хтось йому може їх, скажімо так, приносити, так, умовно. Ну, скоріше за все так, навряд чи в нього є час і інтерес розбиратись в українській політиці. Хтось приносить. Він це може брати у розробку не тільки тому, що він у це вірить, а просто в нього є ще, я говорив, проблема взагалі з американською державою. В нього проблеми з Пентагоном були, коли він надав Starlink для України, він розраховував на те, що Пентагон йому добре заплатить, а потім виявилося, що там вони не зійшлись за ціною і тривалий час розбирались, хто за це має платити, за ці станції, які Україна отримує, взагалі от, за цю послугу, яка, ну, в принципі, на світовому ринку вона не дешева. І я не виключаю, що він, йому хтось приносить це або готують, і він таким чином тролить у тому числі власну державу, в якій він реалізувався як людина. Але завжди, коли з'являється такого роду проблеми між людиною і державою, взагалі проблемна ситуація, Росія тут як тут. От у Трампа, я не дарма згадав, от як тільки у Трампа з'явились проблеми з кредитами, з фінансовими питаннями, тут десь з'явились люди, які вирішили його питання, допомогли, і він став дуже уважно дивитись на Росію, взагалі те, що там відбувається, і підтримувати, і говорити, що це майбутнє, і все таке. Я не виключаю, що тут виникають такі ж саме тенденції, коли після великого успіху починаються проблеми, там щось не полетіло, там не спрацювало, там акції впали через те, що автомобілі не такі вже якісні, щось відкликають, і починається ангажування з іншого боку. От тут я не думаю, я не вірю в те, що він є російським агентом, як говорять, але це може статись, якщо він буде йти таким самим шляхом, він може і не помітити, як Росія його ангажує до такого ступеня, що він і сам не зрозуміє, як він став путіністом. Але от те, що він говорить конкретно про Україну, я ще раз нагадаю, він говорить багато про що, такі дивні речі, ну
не дивні речі, а скандальні речі, епатажні речі, наче він спеціально намагається розширити зону власного впливу. І я не виключаю, що він готує себе до політичної певної ролі. Але те, що він говорить про Україну, от те, що ви сказали, дуже дивно, наскільки він детально знає такі речі, які він навряд чи цікавиться. Тому я думаю, ангажування його з боку Росії вже почалось, і він грає, мені здається, в небезпечну гру, тому що думає, що він переграє будь-кого, а все ж таки досвід російських спецслужб, ангажування людей і змушування їх до співпраці, він високий цей досвід. І не тільки Маска вони бачили. Пане Олексію, після того, як Маск вкотре зробив чергову свою гучну заяву, експерти почали підозрювати його в тому, що він має політичні амбіції. Зрозуміло, що балотуватися в Сполучених Штатах наразі він змоги не має, оскільки його підозрюють в підробці документів і нелегальному проживанні в США. Але чи спостерігаєте ви, за вашими відчуттями, чи є у нього такі амбіції? Може, це взагалі не Штати? Можемо уявити тут Росію? Я думаю, у людей його рівня є такі амбіції, і я не виключаю, що вони дійсно пов'язані з тим, з глобальною перебудовою світу. От всі ж зараз говорять про новий світовий порядок. Я не виключаю, що люди такого плану, вони готують взагалі нову політичну систему і розглядають такі можливості. Хто контролює штучний інтелект? Хто контролює ті дата-центри, які знаходяться за полярним кругом і за полярним колом і споживають там 5% світової електроенергії, як Сполучені Штати? Я не виключаю, я впевнений, що він має політичні амбіції, він хоче впливати на світові події не тільки як бізнесмен, не тільки заробляти, йому вже не цікаво просто заробляти, він хоче змінювати світ, але мені здається, все ж таки він ще не бачить, де і як він може це зробити. Можливо, йому, напевно, була цікава позиція президента Сполучених Штатів, тому що це найбільш потужний політик у світі, але можливо, йому було цікаво стати як головою Китаю, як там називається ця посада, але він не може також стати очолити Китай, а все інше, я думаю, йому дрібно. Тому він знаходиться у пошуку. У нього є амбіції, але він не знає, як їх реалізувати, і тому от ми бачимо такі епатажні заяви, які розширюють взагалі позиціонують його як політика, але не зрозуміло політика якого плану. Це, можливо, буде такий новий абсолютно політик. Дякуємо. От ви сказали про те, що ймовірно, на вашу точку зору, Маск може мати політичне майбутнє, так? І ми пам'ятаємо, що там нинішнє законодавство балотуватися йому в президенти там не дозволяє через певні там питання з громадянством. Утім, як ви, от спираючись на те, що ми бачимо нині, впевнені, що ми ще побачимо і почуємо про Маска не лише бізнесмена, а Маска політика? Мені здається, він став на такий склизький шлях, і якщо продажі Тесли будуть падати, і якщо його ракети не будуть такими ефективними, як на них сподіваються, не будуть нових таких великих проривів, і він не домовиться з Пентагоном, і військові спутники, які є основою цього ринку, це найбільша така частина взагалі світового ринку світових запусків, якщо вони не пересядуть на його ракети, його і політичний вплив зникне. Його просто проблема, мені здається, Маска у тому, як політика, у тому, що вся його політичний імідж будується на успіхі як бізнесмена. Якщо в нього, як у бізнесмена, не буде успіху, все інше не варте розгляду. Нікому не буде цікаво, що він думає про Україну, про Ізраїль, про Black Lives Matter і всі ці питання, які зараз
світ звертає увагу, що сказав Маск. Світ не буде звертати увагу, що сказав Маск, якщо він не буде успішний як бізнесмен. І в цьому проблема переходу з бізнесу до політики. Тому що, щоб бути політиком треба мати щось більше, ніж гроші. Гроші і економічний успіх. А у Маска зараз нічого немає, окрім цього от економічного успіху, який не такий вже певний. А як політик, от в цьому і питання, що як політик, як людина, яка щось розуміється у соціальних процесах, вона, ну, він нічого із себе не представляє. Почули. Але хоче представляти. Угу. Дякуємо пану Олексію, що допомагали розбиратися. Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, долучався до нашої розмови. А я тобі скажу, Катя, ми коли почали говорити про Ілона Маска, я одразу подумав про штучний інтелект, яким нині займається американський бізнесмен. І тут я згадав про новину, якою ми давайте спробуємо втішити наших глядачів у такі важкі часи. Значить, Білл Гейтс, один з найбагатших людей свого часу, теж нещодавно прокоментував, до чого врешті призведе розвиток штучного інтелекту. І він сказав, що ми всі обов'язково це побачимо, адже працювати будемо не 5 днів на тиждень, а лише 3, бо більшість наших завдань буде виконувати саме штучний інтелект. Ти вже потішився цій новині? Порадів? Потупців ногами? Зрозуміло. А якщо згадувати Маска і теж жарти про нього, то насправді щойно він щось видає, якусь свою сентенцію, невідомо з якої шухляди засунуту і витягнуту, щойно видає в ефір, то українці відразу на своїх теслах пишуть, що він 3. Ми сьогодні будемо ставити 3 в нашому ефірі. І з жартами теж. Тому... Олексій Гомон, Катерина Деркач, дякую, що ви були з нами. Побачимось. Дякуємо.